Ще 3 липня 2014 року Анатолій Сулима пішов добровольцем у складі Хмельницької автосанітарної роти на схід. Прощалися сьогодні з героєм дружина, доньки, батьки та уся громада Хмельниччини. У Свято-Покровському кафедральному соборі відправили панахиду за загиблим. Вони зірвали з фугасів, а потім їх добивали. Контрольний вистріл зробили. Отак. Вони фугасів зірвалися. І Анатолій в глаз, в голову. А тому в шию. Це худоба, не народ. Не народ, я не скажу, це путінська, я маю в виду, тому що є росіяни, нормальні люди. Це путінська вот эта худоба. 8 лютого два екіпажі автосанітарної роти були в самому Дебальцеве. Карабах отримав осколкове поранення. Каже, 300-х було ще двоє, 200-х – двоє. Розповідає, бомбили прямою наводкою. Разом з Анатолієм в машині був Михайло Балюк. Хлопцю було 25 років. Він із полоного. Поховають його завтра. Сотні спасених життів за ними числяться. Много-много. Пройшли всі гарячі точки, де можна було. Разом з нами, плечо в плечо. От бачите, кому як судьба. Бог мені дав старика жити, а молодим на той світ. Краще би мене, ніж їх, повірте, краще мене, ніж їх, молодих ребят. Головна площа міста уже звикла прощатися день у день з героями. Сьогодні уся громада висловлювала слова співчуття родині та віддала шану покійному. Черговий раз, коли поїхав Дебальцево, вивозити поранених, злочинці не зупинилися, обстріляли його швидку допомогу, на якій він їхав разом з своїм бойовим товаришем Полюком Михайлом. Це була людина з великої букви. Ми його всі поважали. Допомагати ближньому, рятувати ближнього – це велика святість. Прекрасно розуміємо, що жодні наші співчуття і жодні слова не замінять вам найдорожчого, не замінять вам Анатолія. Але маємо молитися, хай земля йому буде пухом, нехай вічна пам'ять. Я переконаний, що Господь Бог обов'язково таких забирає до себе.